Ніна Єстафівна зі сльозами на очах розповідає, як доглядала стареньку власницю цього будинку, навпроти якої жила. Їй допомагала у господарстві та піклувалася про здоров'я. Бабусі, вона зазначає, своїх дітей не було, родичі їй уваги не приділяли. І ми стали їм більше допомагати. Приходили сюди, допомагали, дід кози, вони тут кози тримали, багато кіз. Ми, діти мої, не бачили ото піску, нічого, вони на цьому, козам їсти треба, накосити трави, от. Треба тому в магазин побігти, тому підлогу помити. Все робили, помагали. Ми всі, чоловік так само. То кришу якусь перекрити, все, ремонт поробити, все ми робили. Бабуся Лідія Яківна жила не одна, а з дідом, тому перед смертю вона попросила чоловіка пізніше переписати цей будинок родині, яка їх доглядала. Дід захворів, в нього була простата. От. Бондар, який знаходиться, Михайло Бондар, який в міліції робить, якого зв'язки були. От. Він десь посилає його в обласну больницю, зробили діду операцію. От. І він там вже проспонсірував. Але разом з тим, якщо каже, я тобі операцію роблю, але ти мені хату переписуй. Так нам дід розказував. От. Ти мені хату переписуй, приніс Біблію у церкву, в лікарню, ложи руку на Біблію, а ні, то я тобі це є. Укола дам такого, що тебе винесуть перед ногами. Таким чином, розповідає родина, дідусь Йосип все ж таки переписав будинок, але не на пана Бондара, який буцімто був родичем їх, а на його дружину. Згодом, кажуть, він одумався і нотаріально скасував заповіт. І для родини Стасюк оформив договір на довічне утримання. В той же час у дідуся була друга дружина, яка ніби й на квадратні метри не претендувала, проте право мала. Після смерті власника будинку, а згодом і його дружини, почалася судова тяганина між родиною Стасюк і паном Бондарем, оскільки, як з'ясували, заповіт записаний саме на цього пана. Ця баба вже давно вже померла, і він бере нотаріуса, як казали, в його підкуплений є свій нотаріус, бере нотаріуса і робить заповіт на цього Бондаря, оцього, що дід скасував заповіт. Він на його робить і підписує цей заповіт від цієї баби своєю рукою. Як це так? Якщо він каже, що баба спроможна була підписати, то баба могла підписати це. Але в нас є, але людина із цього, із територіального центру, казала, що ця баба вже каже, 3 місяці мене не впізнавала, а то вона його знала, да підписала в останній день, перед останній день цей заповіт на себе, на його. Ну і коротше почалися суди, і оця тяганина. Будинок у родини Стасюків відсудили і вже навіть встигли його продати, тож виконавча служба навідала сюди, щоб виселити людей. Таких проживає тут семеро, в тому числі й 3-місячна внучка пані Ніни. За малечу заступилась опікунська рада, згідно її рішення, маму з дитиною виселяти права не мають. Не викидати їх на вулицю погоджується представник теперішнього власника будинку. Проте говорити на камеру не хоче. Дитину ніхто не виселяє, і маму. Ніхто не виселяє, ні дитину, ні маму. І чоловік переконує в іншому, що це родина Стасюків підробила документи на будинок. Хто і що насправді підробляв – це спірне питання, розглядають тепер у Верховному суді. Попри це, родина Стасюків заявляє, іншої оселі вони не мають, тож в разі виселення вони автоматично стануть безхатченками. Ірина Мороз, Вячеслав Кошовець, випуск новин.